Ольга, ви є давньою прихильницею творчості Святослава Вакарчука і гурту «Океан Ельзи». Сюди на концерт приїхали просто з аеропорту. Навіть квитки довелося міняти, щоб встигнути. Були деякі варіанти, чи мені приїхати ранком чи вечором, але якщо був такий вибір, то зрозуміло ранком. Я міркую, що це дуже велика сила володіти словами. У Вакарчука є і сила, і слова, і все, що можливо придумати. Ви прекрасно говорите українською. Незважаючи на те, що народилися ви в Естонії, все своє життя ви прожили там, і до України ви переїхали тільки після гучного призначення радником міністра економіки. Знаєте, нас називають іноземцями, але я не сказала б, що ми всі іноземці. Наталія Яровська була 20 років, працювала в Україні. Айвар Савромович, може навіть 10 років. Я провела свій своє літо в Чобанах, Кам'янець-Подільський, у мене батько українець, так що я міркую, що я не настільки іноземка, наскільки багато інших. Не було разу, коли ми з батьком розмовляли б на російській мові. Тобто у мене були три мови – естонська, російська, українська, і я, мабуть, все дитинство провела українською мовою. Як облаштувалися? Ви купили квартиру в Україні. Ну, облаштовувалися в готелі, до речі, бо мені дуже підходить все, що є деяка інфраструктура. Я можу сказати, що я багато працюю, і не принципіально мати квартиру, принципіально мати базу. Зараз моя база готель, де я живу з понеділка до вечора четверга. Це п'ятизірковий київський готель? Ні, зрозуміло, ні. Чотири. У вас є обручка на пальці? Ви заміжня? Зрозуміло. Останні 8 років у мене син, 3 роки скоро буде. І вони залишилися жити в Естонії? Вони залишилися поки жити в Естонії. Я дуже надіюся, переконаю, що скоро вони теж будуть тут. Тобто ви робочий тиждень проводите в Києві, на вихідні ви літаєте до Естонії, до чоловіка і сина. Як взагалі чоловік ставиться, що дружина кар'єристка? Запропонували гарну посаду в іншій державі, дружина все кидає і летить до іншої держави будувати краще майбутнє. Ви знаєте, це зовсім не гарна посада, це дуже тяжка посада. Ну, він звик, він мене такою взяв. Після вашого гучного призначення радником міністра економіки Айвара Сабармавичуса в інтернеті одразу з'явилися достатньо компрометуючі ваші світлини. Що це за фотосесії? До якої нагоди були ці світлини? Це було багато років тому. Це фотографії мого чоловіка з його приватного альбому. І, чесно кажучи, я не міркую, що там стільки компрометує. Там не було нічого, що було б більше, ніж у багатьох жінок є десь в лічному фотоальбомі. Вас одразу почали порівнювати з Анджеліною Джолі. Я думаю, що ви бачили ці порівняння. Я міркую, що вона із найгарніших жінок в світі. Якщо є якесь сходство, це дуже добре, але це не головна ціль – бути схожим. Ми навіть питали у міністра економіки, чи дружина не ревнує до вас такої молодої, привабливої. Я навіть не бачу цього моменту. Ми робимо свою працю, і я міркую, що ніхто так не міркує навіть. Я не вірю.